Керівник приватного сільськогосподарського підприємства «Відродження», що в селі Вороне Жашківського району, Григорій Петрович Котку щиро вітає працівників свого підприємства, власників земельних паїв, які орендує підприємство, та усіх жителів села Вороне з Новим роком і Різдвом Христовим. З нагоди цих свят я хочу побажати усім вам міцного здоров'я, родинної злагоди та віри. Віри в себе, віри в людей. Віри в те, що, незважаючи ні на які перепони, будь-яка справа, якщо вона робиться від щирого серця, буде успішною. Давайте увійдемо в Новий рік із чистими помислами, наповнимо його добрими справами, гідними вчинками та любов'ю до наших рідних і близьких. Нехай Новий рік розкриє перед нами нові горизонти, примножить оптимізм і сили, додасть наснаги. Бажаю вам нових звершень та успіхів, побільше приводів для радості, взаєморозуміння та гарного настрою. Щасливого Нового року і веселого Різдва!